У холі театру юного глядача лунає дитячий сміх. Тут малеча знайомиться зі Святим Миколаєм, співає новорічні пісні та запалює вогники на ялинці. Навіть Миколаю сподобалося на цьому святі. Ой, як гарно у вас на святі! Настрій справжній, новорічний! Та на цьому розваги не закінчуються. Керівництво театру зазначило, що для юних глядачів підготували багато цікавого. Для цього року ми приготували нову виставу, яка буде війде в наш репертуар. Вона називається «Чарівна перлина Адельміни». Поставили цю виставу веселу, музичну, написав музику до неї В'ячеслав Тодика, а поставила цю п'єсу Ілюхова Олеся Плахоткіна. Цей новорічний подарунок для дітей творчий колектив театру готував кілька місяців. І, як кажуть, небо задоволення. Репетиції проходили дуже весело, дружньо, у спілкуванні між друзями, ось так. За часом готувалися з жовтня місяця. Але підготовка до самої казочки – це вже постановча робота жовтня місяця, але підготовча робота в нас йшла ще з травня. За лаштунками герої розповідають про свої ролі, а також про сюжет цієї магічної казки. Сказочное королевство, в котором я самый главный. Есть у меня дочь, которая такая, ну, як на українській мові сказать, вередлива, яка не дуже хоче виконувати все те, що я їй кажу. Вона хоче, я хочу, щоб вона одружилася з принцами, а вона вередує, каже, ні, мені це не потрібно. Цей захід, каже заступник міського голови Анатолій Пустоваров, має велику соціальну мету. Для того, чтобы каждый ребенок, особенно с пільговой категории, то есть это и многодетные, и малообеспеченные, и дети наших ветеранов АТО, и малозабеспеченные, детки-инвалиды, чтобы каждый имел возможность получить свою частичку праздника волшебства. Поэтому везде у нас сладкие подарки. Вы знаете, непростое время, сложное. И сейчас не каждая семья по карману отвезти на платную елку, купить платный подарок. Денис Кузнецов, Олег Мовчанюк, ТВ5.